Вітаю вас. Президент Федерації футболу Андрій Павелко повідомив, що збірна України зіграє товариський матч з командою Нігерії 10 вересня. Додамо, що ця товариська дуель між командами відбудеться вперше в історії. А африканці є триразовими чемпіонами континенту. Визначили і місце проведення поєдинку. Андрій Павелко також запропонував провести цей поєдинок на Дніпро-арені, незважаючи на перенесення товариського матчу з турками у минулому році. Відзначимо, що місцеві вболівальники вже 10 років не бачили на власні очі гру національної збірної. До того ж, президент ФФУ запропонував зіграти матч Україна-Естонія, який заплановано на 14 листопада у Запоріжжі. Відзначимо, що обидві пропозиції вже отримали повну підтримку тренерського штабу на чолі з Андрієм Шевченко.